Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаючи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клянюся в перечті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народи мій, до тебе я ще верну, як смерті обернуся до життя своїм стражданням і незлим обличчям, як син тобі до земного уклонюсь і чесно гляну в чесні твої очі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь.